profesorii. Bună ziua, scola. Îmi dau și preguntas. Centro-ville. Si. El centro de la ciudad. Aha, tu 7-8 kilometri? Normalmente 10 minutos ya está ahí. Aha, autobus? Si, puedes coger el 3. Aha. El número 3, que te lleva hasta ahí. Aha, tu... Sabe, caminas aquí, vas derecho, hay Quick. Al lado de Quick hay el autobús. Aha. Lo coges, es el número 3. Número 3. Pregunta para Centro-ville. El centro de la ciudad de Troyes. De centro. Sí. Es el más bonito que hay. Aha. Dos preguntas. ¿Cómo te llamas? ¿Yo? Sí, me llamo yo. Sí, tú. Leila. Ah, Leila, ajá. Ah, yo te llamo Maxim. Maxim, enchanté. Me mucho gusto. Ah, merci. Merci beaucoup. Ok, muchas gracias. Gracias. Так, зайшов в місто Троєс. Людей мало сьогодні. Практично нікого немає. Одна-дві машини всього їздить. Більше нікого немає взагалі. Зараз зайду в центр міста, буду дивитися, що там цікаво. От перша, при вході в місто перша така церква. От і цвинтар. Фух, ну я і замахався. 8 кілометрів йшов десь півтори години. От, зайшов, в принципі, в центр міста. Якийсь музей, але він, понятне діло, закритий. От, тут шарик стоїть. От. Знайшов першу лавочку. Відпочину і піду далі. Подивлюсь, що там далі. Є. Подобається, що в цьому місті збереглися будинки в такому вигляді, в якому були вони в середньовіччі. І вулиці відповідні. Вон за дерево все так. Дивіться, наскільки старі будинки, ну? Получается, с дерева.
дерево. Таке враження, що якогось там 16 століття будинок. Це взагалі будинок уже настільки старий, що він, мені здається, вже провалюється. Коротше, це був старе типу місто. Вони його вирішили зберегти, щоб показати, яким воно раніше було. От так. А тут вже починається нове місто. Вже так нормально.